Самоізолювалися на деревах. Деякі індійці дуже відповідально поставилися до необхідності дотримуватися суворого карантину. В одному із селищ працівники, що повернулися додому з роботи в містах, збудували собі халабуди на гілках. Місцевий лікар рекомендував їм усамітнитися від родин на 2 тижні, але в хатах бідняків окремі кімнати – то величезна розкіш, тож і довелося на швидку споруджувати тимчасові житла. Лікар наказав нам не контактувати з іншими людьми. У селі вирішили, що нам треба ізолюватися. Ми живемо на та під деревами з нашої власної волі. І нам тут досить добре. Жодних проблем у цьому.